ми прийшли знизу. Ось звітом. А йдемо туди покупатися трошки в снігах. Це у нас зараз перекус. А точніше перепій. Він рос. Перепій. У нас не допій, дай хоч вона попробує ковточок. Вона підпиває моє вино. Ну, багато не можна. Я її каву ж не можу підпити, тому що кава вон вже Ферді. Файна? Ми сидимо на перевалі. Вітер майже не дує. Тепленько. І аж не хочеться спускатися вниз.